Усіх вітаємо, любі друзі! В цьому випуску «Динамо» повернуло 7 футболістів в команду замість нових трансферів. Палкін відповів Суркісу про так званий бразильський «Шахтар». «Шахтар» оформив топ-трансфер перед новим сезоном. Артем Довбик покидає Рому. Любі друзі, підтримайте україномовний Ютуб вашим лайком цьому відео та поїхали дивитися. Новий випуск разом. Анатолій Трубін близький до трансферу в топ-клуб АПЛ. Голкіпер Лісабонської Бенфіки та збірної України. Анатолій Трубін отримав привабливий варіант для продовження кар'єри. Про це повідомили Абола і Тім Толк. У послугах 24-річного футболіста зацікавлена англійська Астон Вілла, яка ризикує залишитися без першого номера – аргентинця Еміліано Мартінеса. Чемпіон світу 22-го року провів успішні перемовини з італійським Ювентусом і має намір приєднатися до туринської команди під час літнього трансферного вікна. Бенфіка не збирається перешкоджати трансферу Трубіна, але планує отримати за українця 20 мільйонів євро. Клуб англійської прем'єр-ліги вважає воротаря «Орлів» ідеальним варіантом, щоб замінити аргентинського воротаря. А тим часом в саму Бенфіку може переїхати молодий діамант київського «Динамо». Центральний захисник київського «Динамо» Тарас Михавко потрапив до сфери інтересів одного з грандів португальського футболу. За інформацією видання «Трансфер Радар», Бенфіка уважно відстежує прогрес 21-річного оборонця та розглядає його серед кандидатів для посилення захисної ланки команди. Повідомляється, що лісабонський клуб уже тривалий час збирає інформацію про українця. Водночас інтерес до Михавка проявляють і кілька інших європейських клубів, що може змусити «Орлів» активізувати роботу над потенційним трансфером. Сергій Палкін відповів Ігорю Суркісу, який заявив, що «Динамо» не буде створювати бразильську команду, як це робить «Шахтар». Цитуємо Палкіна. «Ми з повагою ставимося до бачення Ігоря Суркіса, але в нас своя філософія, свій шлях, свій стиль гри і своє розуміння розвитку клубу. Ми віримо у власну ідею та продовжуємо розвиватися». Президент клубу Рінат Ахметов неодноразово говорив, і я повторю його слова: «Для нас патріот – це не обов'язково той, хто народився і виріс в Україні, а той, хто працює на благо України. Ми – український клуб. І якщо іноземні футболісти готові приїжджати до нас, ми розуміємо, що вони можуть посилити команду та створити конкуренцію нашим гравцям. А це буде рухати нас уперед. Те, що в нас із «Динамо» різні підходи – це абсолютно нормально. Футбол – це не тільки протистояння команд чи гравців, це боротьба ідей. Ми віримо у свою ідею», – сказав Палкін. Друзі, а яка стратегія, на ваш погляд, більш ефективна? Ставка на бразильців, як в «Шахтарі», чи ставка на біловарів, Тимчиків та Поповів, як в «Динамо» Київ? Пишіть вашу думку з цього приводу в коментарях нижче. Стало відомо, скільки заплатила Жирона за трансфер українського форварда. Форвард збірної України Ю-21 Олександр Пищур молодший продовжить кар'єру у складі іспанської Жирони. Напередодні каталонський клуб офіційно оголосив про трансфер. За даними порталу Трансфермаркету, угорський Дьор, кольори якого захищав талановитий 21-річний українець, отримає за цей перехід 900 тисяч євро. Клуб зможе суттєво заробити завдяки українцю, якого придбали у липні 25-го року лише за 150 тисяч євро. Відзначимо, що Пищур є вихованцем чернігівської «Десни», яка у свій час вже дала українському футболу легендарного Андрія Ярмоленка. 7 футболістів повернулися в «Динамо» і отримують шанс від Ігоря Костюка. Головний тренер Ігор Костюк обрав 36 футболістів, які готуватимуться на тренувальних зборах в Австрії до старту у першому кваліфікаційному раунді Ліги Європи. Наставник білосиньої команди розраховує на 7 гравців, які провели минулий сезон в оренді, але тепер спробують закріпитися в основній обоймі «Динамо». Півзахисники Навин Малиш, Роман Саленко, Валентин Рубчинський, захисник Олексій Гусєв та нападник Владислав Герич повернулися з українських клубів з оренд. Також повертаються і 2 легіонери клубу.
Джастін Лонвейк з Фортуни та Анхель Торес з Еюбспора. З таким підсиленням «Динамо» буде важко розраховувати на успіх в Єврокубках. Поки «Шахтар» купує футболістів за 10 плюс мільйонів, а «Полісся» й «Металіст» 19-25 за 3-5 мільйонів, то «Динамо» повертає легіонерів, які не зуміли закріпитися в клубі, або ж недосвідчену молодь, яка не готова до боротьби проти навіть середніх європейських команд. І це при тому, що «Динамо» повинно отримати 3 мільйони євро за трансфер Яцика в Харків, а також 50% грошей від трансферу Циганкова, тобто орієнтовно ще 7-8 мільйонів. За ці 10-12 мільйонів можна було б здійснити 3-4 гарні трансфери, навіть з УПЛ. Взяти того самого Мендосу, Пала, Яшарі чи Бруніньо, які б змогли підсилити конкуренцію в «Динамо». Але замість цього знову будуть грати біловари, сини легенд, такі як Гусєв чи Саленко, а також гравці першої ліги, які повернулися з Чорноморця. Ну і, звичайно, не будемо забувати про топ-трансфер Ольхового з Ниви Тернопіль за 250 тисяч євро. Чергові потужні кроки від найсучаснішого менеджменту «Динамо Київ». Рома отримала офіційну пропозицію щодо Довбика від гранда іспанської Ла Ліги. Український нападник Роми Артем Довбик привертає увагу топ-клубу Іспанії «Атлетіко». Про це повідомляє Фітчес. За інформацією джерела, іспанський грант запропонував за 28-річного футболіста 20 мільйонів євро, на що в Римі відповіли відмовою. За українця «Вовки» мають намір отримати більше. На Довбика претендують ще кілька клубів, але в боротьбі за гравця «Атлетіко» є фаворитом. Футболіст вже міг колись перейти в «Атлетіко» 2 роки тому, але тоді обрав перспективний проект Роми. Тепер є можливість виправити цю ситуацію. У минулому сезоні на рахунку Артема Довбика 18 матчів на клубному рівні, в яких він встиг відзначитися 3 результативними ударами та 2 гольовими передачами. Шахтар здійснив гучний трансфер перед Лігою чемпіонів. Донецький Шахтар досяг домовленості з Фламенго щодо переходу перспективного лівого вінгера Раяна Роберту. За інформацією бразильського журналіста Вене Касагранде, український клуб заплатить за трансфер 10 мільйонів євро. Крім того, Фламенго збереже за собою 10% від суми майбутнього продажу футболіста. Повідомляється, що всі деталі між сторонами вже узгоджені. Раян Роберту вважається одним із найперспективніших молодих вінгерів системи Фламенго. У нинішньому сезоні він провів 14 матчів, у яких забив 5 м'ячів та віддав 3 результативні передачі. Очікується, що найближчим часом Шахтар офіційно оголосить про підписання бразильського футболіста. В Бразилії футболіста називають новим Вінісіусом Жуніором. В Шахтарі він буде конкурувати за місце в основі на лівому фланзі з Егіналдо, Невертоном, Мендосою та Проспером. А у нас на цьому все. Дякуємо, любі друзі, вам за ефір. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. До нових зустрічей. Бережіть себе та Україну.